Затягти паски та підготувати гаманці про здорожчання проїзду метрополітен попереджає пасажирів ось такими оголошеннями. Пояснюють, збільшилась мінімальна зарплатня, вартість енергоносіїв, запчастин та матеріалів для ремонту. І просять харків'ян з розумінням поставитися до того, що за вхід у метро їм доведеться платити на гривню більше. Городяни виявляються не готовими, а ті, хто в метро їздить щодня і не один раз, взагалі готові вийти на акцію протесту. Багато поїздок, дорого, накладно. Виходити під горісполком. Організовувати масові маніфести і людей пусть розказують. Кожен день, да, і по кілька разів захожу, виходжу. По тепер мені заробляти, ну, тяжело. В Києві і то дешевле виходить, чому-то, хоча там зарплати побільше у нас. Ну, для студентів, в принципі, на 50 копійок тільки подимуть, тому не так страшно, але все одно подимуть, значить, автобуси, подимуть. Транспорт. Вартість проїзду наразі розраховується в мерії. Її ще мають узгодити та обґрунтувати. Більш того, тарифи переглядають не лише в метрополітені, а на всьому електротранспорті. Запевняють, все для того, аби зберегти стабільну роботу міського транспорту. Я думаю, що 2 гривні для трамвая і тролейбуса – це нормально. Сьогодні у нас 1,5. И я считаю, что для метро оптимально было бы 3 гривны. Проти підвищення тарифів тим часом виступає антимонопольний комітет. Там порекомендували підприємствам, які займаються перевізками, утриматися від підвищення цін. Ми направили рекомендації – удержатися від повищення цін. Ждемо відповіді. А якщо рекомендації ми направили і буде подорожання після нашої рекомендації, значить буде відповідальна реакція. Я одразу розбуждаю справи. О том, что, значит, не были выполнены рекомендации. Ссылка на то, что есть соответствующая там договоренность там, с горсоветом, еще с кем, извините меня. Вот. Эти договоренности не были с нами согласованы на повышение. Нам не было предоставлено горсоветом экономических обоснований на повышение тарифов. Не было. Поэтому, извините, мы это будем квалифицировать как нарушение закона. При цьому Косолапов не заперечував, якщо місцеві чиновники такі обґрунтування нададуть і вони задовольнять комітет, згоду на підняття цін все ж таки буде надано. Анна Черемнова, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».